Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 700 американських солдатів пройшли маршем з Норвегії через кордон до Швеції. Це відбулося у квітні 2023 року та стало початком одного з найбільших військових маневрів, які країна бачила за останні 25 років. Загалом у навчаннях під назвою Аврора взяли участь 26 тисяч солдатів з 14 країн. Під час навчань відпрацьовувався сценарій, за яким іноземна держава проникає на територію Швеції, яка прагне стати членом НАТО за допомогою як звичайних, так і гібридних операцій, що призводить до збройного конфлікту на півдні країни. Через місяць після закінча. Інчення навчання опубліковано звіт, який має змусити і шведів і НАТО нашорошити вуха. Комітет з питань оборони шведського парламенту днями представить розслідування, згідно з яким такий напад на Україну не виключений. Експерти також назвали ймовірного агресора. Росію звіт має у своєму розпорядженні телеканал SVT. Згідно з доповіддю, значна частина російських збройних сил все ще перебуває в Україні, але це не виключає можливості того, що Росія може завдати удару її в інших місцях. А Швеція знаходиться у стратегічній сфері впливу Кремля через свою близькість до країн Балт особливо через острів Готланд у Балтійському морі, Росія ще більше знизила поріг застосування військової сили та демонструє високу готовність йти на політичні та військові ризики. Процитувала телерадіокампанія витяги зі звіту. Здатність Росії проводити операції із залученням своїх військово-повітряних і військово-морських сил, а також із застосуванням зброї далекого радіусу, дії або навіть ядерної зброї проти Швеції залишається незмінною. Путін у минулому неодноразово намагався відмовити захід від підтримки України, в тому числі погрожуючи ядерним арсе. Росії, однак, на думку провідних західних військових експертів, таке застосування ядерної зброї Кремлем є малоімовірним. Доповідь, яку зараз презентує Комітет оборони Швеції про російську загрозу, слід також розглядати на тлі вступу України до НАТО після початку вторгнення Росії в Україну, яке порушило міжнародне право, Швеція разом з Фінляндією подала заявку на вступ до західного військового альянсу, у той час як Фінляндія вже є членом альянсу. шведська процедура все ще перебуває у підвішеному стані, оскільки уряди Віктора Орбана в Угорщині та РДЖПА. Та Ердогана в Туреччині досі відмовляються давати свою згоду на вступ Швеції. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.